Слава Україні, друже, Джоні вітає. В нас наразі четверта навчальна місія Колумба під назвою «Тривога». Почнемо. Це наче, якщо не помиляюсь, третя подорож його. До 1496-го Фердинанд та Ізабелла вже не сподівалися отримати швидку вигоду від задумів Колумба. Проте йому вдалося переконати монархів дати дозвіл на третю експедицію, використовуючи нау і дві каравели для обстеження нових земель. Їх через Атлантику повів сам Колумб. Також були виділені ще три каравели для доставки на Еспаньолу продовольства. 300 чоловіків і 30 жінок для поповнення контингенту колоністів. 31 липня 1998 року Колумб відкрив острів Трінідад, увійшов у затоку Парія, виявив грило західного рукава дельти Оріноко та півострова Парія, поклавши початок відкриттю Південної Америки. Вийшовши в Карибське море, підходив до півострова Арая, відкрив 15 серпня острів Маргарита та 31 серпня прибув на Гаїті. На острові Еспаньола Колумба очікував важкий удар. Наївні правителі Іспанії, ґрунтуючись на неправильних доносах і побоюючись, що Колумб може стати одноосібним правителем відкритих ним земель, відправили за ним корабель із наказом його заарештувати. У 1500 році закований у кайдани, який потім зберігав все життя, був відправлений у Кастилію, де його чекало звільнення. Майже 2 роки витратив Колумб, щоб довести свою невинність, але йому вдалося добитись відновлення в правах. Однак очолювати нову експедицію був відправлений інший. Губернатором Еспаньоли призначили Ніколаса де Овандо, який відплив у Карибський регіон у лютому 502 року на 30 кораблях з великою групою поселенців. В березні 1502 року Фердинанд та Ізабелла все ж дозволили Колумбу очолити нову трансатлантичну експедицію. Відбивайте атаки іспанців. Отак. Відбивайте атаки індіанців протягом 15 хвилин. Колумбе, сусідні індійські племена вкрай озлоблені вашими грабіжницькими діями, порушенням домовленостей та дослідженнями. Тубільці, що живуть на сході, вирішили спалити ваше поселення вщент. Захист дуже ефективний зсередини будинків, тому створюйте селян і відправте їх всередину будинків. Стежте за кількістю життя ваших будинків. Пам'ятайте, що захист вимикається під час створення юнітів та вдосконалень. Охороняйте ваші будинки, використовуйте функцію охорона. Форт та фортеці є кращими оборонними спорудами, тому клацніть лівою кнопкою миші на форт, щоб переглянути інформацію ліворуч знизу. Стежте за кількістю життя будинку, максимум 25 тисяч. Натисніть Tab, щоб побачити зелену смугу життя форту. Ремонтуйте будинки для гасіння вогню. Підказка: припиняйте виробництво, коли вас атакують. Щоб увімкнути режим захисту, нам про це, мені здається, вже розповідали. Коротше, ідея така. Нам необхідно протриматись 15 хвилин. Маємо ось тут невеличке поселення, ось тут форт, ось він. І звідси, з двох напрямів, на нас будуть постійно йти напади індіанців саме через цей форт. Нам необхідно посилити оборону цього форту іншими спорудами, будиночками, млинами тощо, загнати туди якнайбільше робітників і, власне, прикривати цей форт. На початку буде доволі легко, але з кожною хвилиною ці напади індіанців, вони будуть більш серйозними, більш масштабними. Саме тому нам необхідно ось тут вишукувати таку собі лінію, смугу оборони. Другий ешелон, так мовити. Ну і почнемо. Так, відразу почнемо ось цих хлопаків сюди і всі інші. Так, давайте, будемо будувати... Почнемо з млинів. Угу. І нам відразу необхідно ось цю золоту шахту використати. Також на нескінченне виробництво ставимо ці житлові будинки цих селян. Індіанці використовують палаючі стріли для підпалу будинків. Як тільки будинок загоряється, його життя поступово зменшується, поки будинок не згоряє дотла і не вибухає. Палаючі будинки необхідно ремонтувати. Наприклад, якщо ваш форт горить, оберіть кілька юнітів і клацніть на будинок. Селяни автоматично розпізнають, що будинок потребує ремонту, тому вони не будуть заходити всередину. Якщо ви захочете, щоб юніти йшли всередину, незважаючи на те, що будинок горить і може вибухнути, натисніть Ctrl і клацніть правою кнопкою миші на будинок. Ваші обрані юніти
зайдуть у палаючий будинок. Так, сюди засіяність полів відразу покращуємо. І що, а що там, хлопаки, тут всі зайшли всередину? Так, відправляємо. Так, це про місце збору, це, як на мене, не цікава, не потрібна інформація. Ми з цією функцією знайомі ще з козаків. Так, що в нас тут? Селяни щось добудували. Давайте встановимо ось тут. І ось тут ще. Декілька будівель також покращимо. Засіяність полів. Ой, відставити засіяність. Ми покращили видобуток їжі. Збільшимо. Якщо в будинок завести стрільців, то підвищується ефективність вогню з будинку. Про це я вже казав. Оберіть юнітів і відправте їх у форт. Натисніть Tab, щоб побачити, скільки юнітів перебуває всередині з максимально можливого. Юніти, що сидять всередині будинку, будуть відстрілювати з вікон при наближенні ворога. За умови, що не ведеться виробництво. Неважливо, чи відправите ви всередину будинків пікінерів або селян. У форту великий радіус пострілу. Підказка. Не тільки форт може вести вогонь і захищатись. Ви можете відправити юнітів всередину будь-якого будинку. В завоюванні Америки чим більше юнітів всередині, тим складніше захопити будинок і тим вищий його захист. Так, точно. Так, точно. Так, вже бачу на мінімапі перші ворожі хвилі. Так, давайте сюди, хлопаки, поки що. А в нас селяни десь не там збираються, так дивлюсь. Так, і ви, хлопці, напевно, ось тут. Вугілля та залізо нам необхідно. Вугілля та залізо, як бачите, будинки відстрілюються, не використовуючи залізо та вугілля. Але наші аркебузири, вони потребують цього ресурсу для стрільби. Саме тому варто... Так, варто загнати для початку усіх селян всередину. Чу-чу-чу, сюди. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, так, необхідно... налаштувати форт на швидку клавішу насправді. І декілька аркебузирів відтягнути назад, щоб ворог не захопив наших селян. Так, а що ви тут бедикуєте, хлопці? Давайте, підтягуйтесь. Не соромтесь. Ой-ой-ой, дуже погано якось у нас все йде. Давайте місце збору десь тут встановимо собі. І поки ще нема наступної хвилі, необхідно нарощувати наш такий військовий потенціал, накопичувати його. Так, давайте хлопців ще на дерево відправимо. Вугілля, золото, всього в нас поки що вистачає. І в атаку! Так, дуже напружена, дуже складна місія. Ось у нас залишилось ще 10 хвилин. Так, а нас тут атакують. Вам не цікаво? Ого. О, вже форт горить. Прекрасно. Насправді не дуже. Я б сказав, навіть дуже-не дуже. Так, швидше, більше селян. І знову ми можемо спробувати. Так, ну ми можемо проігнорувати певну кількість тубільців. А тепер вже час почати стріляти знову. Так, ну селяни відновлюють форт. Як бачите, мені подобається ця система, вона доволі реалістична. На відміну від козаків, коли там наче... 1500 чи 1700 хп, і все. І, типу, тоді тільки починав будинок горіти. А тут трішечки його підпалили, всі будинки з дерева, з каміння, ну, більшої мірі з каміння, відставити в більшій мірі з дерева, і він починає горіти відразу. Так. Варто навіть... Я так собі думаю,
Ось якщо натиснути Tab, то видно, як вони починають панікувати, але дуже швидко розбігаються. Якщо б ми грали на меншому рівні складності, вони б розбігались просто від декількох пострілів у такий натовп. Але, на жаль, не на жаль, на щастя, чому на жаль? Так, наступна хвиля. Давайте селян ще відправимо, щоб тут більше стрільців знаходилось всередині будинку. Так, всі інші будівлі, ну не те, щоб повні в нас, але нам цього має вистачити. Сподіваюсь, дуже сподіваюсь на це. Так, відвести назад. Назад, так, шановний, відступаємо. Зберегти нам форт не вдасться, ну, тобто минулого разу, коли я намагався пройти цю місію, не знаю, скільки часу я на це витратив, але форт мені зберегти жодного разу не вдалось. Ну, і, в принципі, це окей, нас мета не зберегти форт, а саме протриматись просто 15 хвилин. Тому нам треба, щоб хоча б, я так думаю, десь до 5-ї хвилини наш форт ще існував. Так, от дивись, яка їх тут купа, а? Панікують, але не всі, не всі. Реально відчувається різниця у цих рівнях складності. Дуже відчувається. Так, хлопаки, а поки що я б вас відправив сюди. Поки що, бо вже необхідно нам готуватись до наступної лінії оборони. Так, порт нас протримається. Добре, вже 1500 вбитими. Порт нам зробив. Ну, форт зробив індіанцям. Дуже круто, що ось ці тіла зникають не відразу. Ще раз подяку Інквізу та команді Екзордіум, якщо не помиляюсь. Так, тут 10 з 10. Оп, хлопак, сюди. Так, а цих робітників ми заженемо всередину. Добре, поки що сенсу в нас немає. Так, відправляти все. Все, порт. Порт ми залишимо в такому стані, в якому він є зараз. Можливо, варто навіть трошечки аркебузирів вивести звідти. Так, давайте всередину поки що. О, ой-ой-ой, це погано. Зараз захоплять моїх селян. Ну і греть з ним. 10, 5 і тут 15. Добре. Маємо вистояти. Скільки часу залишилось? Менше 5 хвилин. Менше 5 хвилин, а ми вже втратили форт. Ну давайте виведемо всіх, кого зможемо. Ось. Лінія показує, скільки в нас залишилось воїнів, скільки життя в форту. Ой-ой-ой, як боляче це було. Щось я починаю сумніватись в тому, що в нас є шанси. Щось геть кепський результат. Ану, а давайте, хлопаки, спробуємо. Я навіть щось не думав, що ми зможемо після знищення цього форта побудувати ще один. О, немає місця. Так, Джонні, куди? Ось сюди давай. Можливо, ми встигнемо. Давай, відволічемо його, ні? Не відволікли. Ну, ми виграли нам час. Ось така навчальна місія. Творила нам скільки проблем. Ну, добре, що ми зараз могли відволікти лучників. Капець, чому на запис не виходить так файно проходити, як під час підготовки до запису, під час перших разів проходження ігор. Нам також, ігор місій, нам також дуже щастить, що вони не намагаються зайти всередину будиночку, як бачите. Ну, якось так, в нас тут ще є декілька поселень, декілька будівель з селянами. Так, геть кепський результат, мені не подобається.
Давайте відновимо будиночок, поки що форт протримався не так довго, як хотілося б насправді. Так, все, відмінити, відмінити. Давно треба було відмінити це, Джоні. Так, відремонтували. Можливо, ще й тут встигнемо щось відремонтувати, чи ні? Якось протримались. Якщо це можна так назвати взагалі. Форт досі стоїть. Добре, що вони не захоплюють його будівлі, але ну, це навчальна місія. В майбутньому такого лайту в нас вже не буде, як зараз. Насправді місії дуже цікаві, дуже різноманітні на захист, на розвиток, на захоплення територій. Різноманітні, дуже різноманітні, деякі дуже важкі, але гра, я б сказав, зі такою зрозумілою економікою. Так, нас залишилось 50 секунд. Зі зрозумілою економікою, наприклад, коли ти граєш за індіанців, в них взагалі, у більшості з них, два види ресурсу. Це їжа та дерево, які вони можуть видобувати, і саме які ми можемо розвивати і обмінювати на ринку з європейськими країнами, навіть країнами-державами. Як би їх так назвати? З європейськими державами геть інша ситуація, насправді. Там більше різноманіття, і воно більш складне, як на мене. З індіанцями все більш простіше, більш зрозуміліше. Так, і в нас остання навчальна місія. Останнім часом почастішали напади на нашу колонію. Невеликі групи тубільців нападають на наших людей. Вони навіть намагались проникнути всередину форту. Для забезпечення безпеки колоністів потрібно провести розвідку і, у випадку виявлення ворожих нам індіанців, знищити їх. Ну, поїхали, це буде більш легка місія, можливо, трошечки довше за часом, затягнута за часом, але вона нас вже знайомить безпосередньо з самим геймплеєм. Та знову таки чомусь без використання ринку. Тобто нам ці навчальні місії дають таку невеличку базу, яку ми маємо самі розвивати. В козаках навчання було більш таке ретельне, конкретне, як на мене. Тут нас просто знайомлять з верхівкою, а ось цей айсберг гравець має розбирати сам. І це дуже, дуже цікаво. О, навіть дуже важко є. Так, поїхали. Незважаючи на арешт і опалу, Колумбу вдалося добитися дозволу продовжувати пошуки західного шляху в Індії. Флотилія Колумба складалась з чотирьох невеликих каравел. Колумб і його син Ернандо відплили з Кадіса 11 травня 1502 року. 15 червня 1502 року вони досягли острова Мартиніка, 30 липня Гондураської затоки, де вперше зустріли представників прадавньої цивілізації майя, але не дали цьому значення. З 1 серпня 1502 по 1 травня 1503 року Колумб відкрив 2000 кілометрів карибських берегів Центральної Америки до затоки Ураба. Не знайшовши проходу на захід, він повернув на північ і 25 червня 1500 третього року зазнав катастрофи біля берегів Ямайки. Допомога із Санто-Домінго прийшла тільки через рік. У Кастилію Колумб повернувся 7 листопада 1504-го, вже важко хворим. В 1506 році Колумб помер в одному з маленьких монастирів. Так, ну що тут за повідомлення? Захопіть або знищіть усі ворожі будинки. Колумбе, за останній час почастішали напади індіанців на нашу колонію. Вони навіть намагались проникнути в наші форти. Коли будинки захищаються юнітами зсередини, ви можете атакувати ззовні, використовувати стрільців і стріляти по вікнах і бійницях ворожих будинків. Курсор меча. Якщо курсор меча немає, це означає, що всередині немає юнітів. Це коли ми атакуємо ворога. Ворожі будівлі. Атакувати зсередини, оберіть юнітів і клацніть правою кнопкою миші на вході у ворожий будинок, щоб юніти увійшли всередину, курсор стрілки.
Якщо захисників будинку не залишилось, його можна захопити. Форт є серцем вашої колонії і має наступні особливості. Він стріляє автоматично і має великий радіус обстрілу. Він може стріляти автоматично навіть у туман війни, тобто за межами, ну, за межами ось цього туману війни. Стежте за димом, щоб визначити напрямок атаки. Діюче виробництво та вдосконалення не дають можливості оборонятися. Підказка у грі завоювання Америки – 3D-ландшафт. 3D-ландшафт і 2D-юніти. Прошу звернути увагу. Натисніть клавішу Q для перемикання на технічний вигляд ландшафту. Височини, непрохідні ділянки та сітка. До речі, про це я забув сказати в минулій місії. Ну, зараз покажу. В принципі, все так, як і в козаках, але для початку нам необхідно почати будувати форт. Неважливо, де ми його побудуємо, нам вистачить ось цього блокгаузу для охорони оборони. Так, ось саме тут, де не може пройти ворог, і він буде атакувати нас постійно в лоба. Більше це єдиний шлях до нашої бази. Та інша тут перекрита тими скелями. Так, що добудували? Швидесенько. Так, а в нас з їжею все геть кепсько, я так дивлюсь. Так, будиночки нам для охорони оборони тут не знадобляться. Все інше в нас тут прикрито водою або скелями. Тобто ворог буде лізти саме сюди і тільки сюди. Недалеко від вашої бази знаходиться поселення дружніх індіанців, зелені. Якщо відправити до них парламентера, то можна домовитись про військову підтримку. Так, поки що ми почнемо будувати алебардників. Поки що. Так, сюди хлопаків відтягнемо назад, а цих підтягнемо. Так, відразу кількість їжі, яку ми можемо збирати, збільшуємо. Місце збору селян і сховище дерева. А, стоп, а ще необхідно кузню побудувати. Так точно, Джонні. Як бачите, ворог вже нас атакує. Про допомогу ми поки що просити не будемо, хоча можна було б. Давайте поближче підпустимо наших аркебузирів. Так, і тепер нам необхідна ковальня. Ковальня, щоб отримати можливість будувати саме аркебузирів. В них більша швидкість побудови. І поки що це все, що нам необхідно знати. Давайте займемо відразу шахти. Засіяність полів покращуємо. Так, на їжу. Їжі вже залишилось менше половини, менша кількість, ніж була до цього. Не знаю, ми фортом у цій грі, конкретно на цій мапі, будемо користуватись тільки як... Аголо, куди ви всі йдете? Тільки як об'єктом, який може будувати юнітів. Цей блокгаус повністю виконує свою функцію і навіть більше. Давайте трошечки відремонтуємо, бо скоро він вже почне палати, горіти. Ну, візьмемо цей недорогий апгрейд і відправимо, напевно, юнітів на пошуки інших корисних копалин, бо по вугіллю ми йдемо у такий явний мінус. Чун-чун-чун. Так, золото є. Так, золото, вугілля ми взяли. Що тут ще? Поки що нічого не бачимо. Ага, ліміт населення. Джонні бачить. Ще один будиночок. І після цього, можливо, навіть можна буде відправити їх на дерево. Наче їжа вже прийшла в нас до тями. На якомусь такому певному рівні. Так, добре, зайняли. Насправді тут ресурсів більше, ніж ми бачимо.
давайте відправимо ще селян. Так, друже, давай туди нагору. Як бачите, блокгаус без проблем справляється. Дуже добре, що ворог відправляє невелику кількість військ. Також, можливо, давайте почнемо прокачувати захист. І на пошуки інших шахт. До речі, варто було вже домовитись з союзником, з ацтеками. Ми в цій битві б'ємось проти племені Майя. Так, це на що? Це каміння. Ще не всі ресурси впізнаю, коли їх бачу. За допомогою війні ми хочемо отримати вироби з металу. 10 тисяч заліза. Ви згодні заплатити 10 тисяч заліза? Так, звичайно. Звичайно, я саме через це сюди і прийшов. Так, пошукайте тут. Якщо я не помиляюсь, десь тут був ще якийсь ресурс. Це не він? Не схоже на нього. Так, а в нас же ліміт? Знову? Так, ну давайте засіємо поля. Ще хлопаків на дерево. Хотілося б просто за один... О, золото. За один наступ, за один... Ага, а це в нас... Не побачив. Залізо, схоже на залізо. Хотілося б за один наступ знищити ворога. О, це союзник вже приймає якусь участь. Або, ну, більше схоже, що він робить вигляд, що приймає якусь участь у нашій битві. І що? Зараз дочекаємо. Чи не будемо чекати? Просто вирушимо. Можливо, навіть ми за один такий наступ повністю знищимо, захопимо ворога. Так. Ви можете захоплювати ворожі будинки. Відправте юніті всередину. Оберіть воїнів і клацніть правою кнопкою миші на вході у ворожий будинок. Або натисніть Ctrl і клацніть правою кнопкою миші на будь-якій частині будинку. Якщо в будинку нікого немає, ви його захопите. Якщо в будинку є захисники, ваші юніти будуть з ними битися. Читайте інформацію про будинок. При атаці ви можете побачити інформацію. Це означає, що невідомо, скільки юнітів перебуває всередині. Як тільки ваші юніти зайшли всередину, відображається число ворогів. Примітка. Шахти не можна захопити таким способом. Для захоплення шахти необхідно помістити юнітів в безпосередній близькості до неї. Селяни всередині також будуть захоплені. Тобто з шахтами та сама історія, що і з цими. Так, давайте ще захист покращимо. Так, нас тут не палає ще. З шахтами така сама історія, як і з шахтами у козаках. Так, тут хтось є. Давайте залп. Ага, заліза не вистачає. Джоні пішов у наступ. А що в мене з ресурсом? Ого. Так. Поганий наступ. Поганий наступ. Ну, не даремно ж ми вивчали ближній бій. Заліза. Вугілля. Я сказав заліза, а це вугілля. Нічого, тоді просто захопимо будиночки. Накопичимо ресурси і після цього вже доб'ємо ворога. Без заліза нам тут робити нема чого насправді. Ось заповнений будиночок. Так, сюди хлопці. І далі. Так, захопити. Захопити. Також є в нас один параметр. Давайте вже завершимо цю недолугу атаку. Якщо це взагалі можна назвати атакою. Є один параметр, який... О! Так, захопили. Добре. Є один параметр, який впливає на захоплення будинків. Зараз ми давайте захопимо їх якнайбільше. О, такое. Що це ми тут пропустили? Як так? Як так вийшло, га? Давайте сюди. І сюди.
Давайте якнайшвидше. Так, де він у нас є? Віра в перемогу, навіть дивись, це значення збільшується на один, коли дружній юніт поблизу вас вбиває ворога. Прикольно, цікаво. Так, поки в нас будується військо. А де ж той параметр? Ага, потенціал штурму. Цей параметр визначає здатність юніта штурмувати та захищати будівлю. Чим більше значення параметру, тим краща здатність юніта до штурму. Тобто... Ого, так. Так, не вари. Досить, не вари. Навіть давайте трошечки на демобілізацію відправимо хлопців. А чого? Ага, а можливо я йду в постійний мінус? Тому що на виробництво аркебузирів... Так, 10 вугілля. Необхідно 10 вугілля. Добре. Зараз, можливо, десь я пропустив якусь вугільну шахту. Ну, де той брейд? О, так, давайте потенціал штурму 20 у... Ну, це як штурму, так і захисту у будівлі. А у цього хлопака потенціал штурму 10. Є деякі індіанці, наприклад, в них потенціал штурму 0,1. Тобто сотня індіанців, яка забіжить до будиночку, зможе вбити ось одного селянина, який там обороняється, наприклад. Також доволі цікавий параметр. І він, ну, навіть його можна пояснити логічно, чому він саме такий. Тому що я хочу знайти. Ага, а вугільна шахта в нас тільки одна. Навіть логічно можна пояснити, чому цей параметр саме такий. Він такий, тому що, ну, наприклад, ті ж самі індіанці, деякі з них використовують просто палиці. Просто палиці, на яких намотане каміння. Ну це ми згодом. З тим ми вже ознайомимося згодом, коли дістанемось саме до... Як бачите, непогано ми тут зайняли територію. Як тільки дістанемось ми до кампанії за індіанців. Наступна в нас кампанія буде також... За Іспанію, ця була навчальна, ця взагалі не можна її враховувати, я вважаю. Але для знайомства з геймплеєм пропустити її також не можна було, бо гра реально дуже сильно відрізняється від козаків. Бам-бам-бам-бам. Так, о, сподіваюсь тут. Ні, так, вугілля. Ріднюсіньке вугілля. О, госки. А, ми ж захопили будівлі. Ми захопили будівлі і маємо власний... І тепер маємо більше житлових місць. Ну, знову таки, не будемо зараз поспішати, тому що в нас деякі проблеми з тим самим вугіллям. Давай покращимо вугільну шахту і відправимо туди хлопаків. Поки що нам тут ринок недоступний, хоча... Можна було побудувати порт і просто, ну, поки ми маємо час. Чи нащо мені порт ось тут? Він мені там не треба. Давайте десь сюди хочу. Можливо, ми навіть зможемо використати його в якихось бойових цілях, завести ось сюди, у цю річечку. Допомогти нашим військам. Як бачите, ворог вже не може нас атакувати. А що там наш союзник? Він приймає участь? Щось я не спостерігаю його. Де він там є? Так і робота в нього встала, ти диви. Так, житловий будинок завершено, а порту ще немає. Так, ну що, в принципі, можна спробувати піти в наступ. Також мені подобається в цій грі, що тут не тільки є військові фрегати, яхти, транспортники, тут дуже багато вирішують звичайні лодки. Серйозно, тупо, звичайні лодки тут дуже багато чого вирішують і на що впливають. Ось, наприклад, човен
Так, це паром, каравелла, нао, фрегат. Насправді дуже гарно виглядають. Морський транспорт у грі. Неймовірно гарно. Так, давайте, давайте, швидше, бо мені треба там... Так, сюди на роботи і... Давайте декілька човнів побудуємо. Ось якось так. Ось якось про це нам казали в грі, якщо ми стріляємо. О, бачите, зник курсор, тобто ми вбили усіх захисників пострілами. Індіанцям також вдається бивати своїми стрілами іноді, але швидше за все вони просто спалюють будівлі. Так, якийсь храм. Так, що в нас тут? Човник побудований. Має захист. Параметр атаки. Дуже гарний насправді. Давайте навіть не будемо поспішати сюди нашими аркебузирами. Захопимо цю будівлю і підемо захопимо ось цей ось. Так. Захопимо ось цю фортецю Майя, а ось цих селян використаємо як таку собі тренувальну мішень для нашого човна. У індіанців також є свій невеличкий плот. Наскільки він був? Плот. Човни. Рибацькі човни, бойові каної є. Також дуже цікава історія насправді з ними. Ей, куди ви втекли? Ну нащо я тут сюди тягнув таке військо? Ого, хлопці. Та ну це ж просто нечесно, ви що? Ну ми почекаємо, ми почекаємо. Як бачите, швидко, стрільність доволі приємна, кількість ХП, захист. Так що цей човен може дуже непогану службу нам зіграти. Так, давайте вже завершимо цю місію і наступна в нас буде... А, все? Захопили? Все? Наступна в нас буде також... За Іспанію. Відкриття Америки та дослідження її узбережжя зіграло значну роль в історії розвитку цивілізації. Відкрилися справді безмежні можливості для економічного зростання країн Європи. З створених колоній стали доставляти велику кількість сировини і товарів. Основні торгові шляхи перемістились з Середземномор'я і Північного моря у Атлантичний і Тихий океан. Ці дослідження стали першим кроком до формування нових держав на території Нового світу. Якось так і завершилась історія першого відкривача Америки Колумба. Чувак намагався відкрити новий шлях в Індію, знайти новий шлях, а відкрив геть новий світ. Хоча є сумніви навіть щодо статусу першого відкривача Америки ось саме стосовно Колумба. Тому що сучасні науковці неодноразово знаходили поселення вікінгів на території Північної Америки. За висновками науковців, дані поселення були засновані за декілька століть до народження Колумба. Так, одне з таких поселень було засновано на острові Ньюфаундленд, де вікінги жили там ще у 1021 році. Ну і на сьогодні на все. Я дуже сподіваюся, що вам подобалось. Протисніть вподобаєчку, якщо сподобалось, якщо ні, можете також протиснути, я не ображусь. І, власне, на цьому все. Слава Україні, до зустрічі!